Штовханина на Ланжероні. Правоохоронці затримали 9 учасників конфлікту. У 2 вилучили зброю. Нагадаю, вранці на пляжі Ланжерон між активістами, охоронцями і поліцейськими сталося декілька сутичок. Один з протестувальників відкрив вогонь. Подробиці в сюжеті Надії Бондаренко. Невідомі особи, озброєні всередині. Поліція, що там? Будемо працювати. Що ви стоїте, йдіть? На пляжі Ланжерон активісти виступають проти будівельних робіт поряд із дельфінарієм. Є документ, який забороняє проводити будівництво. Немає жодного представника поліції, який би протидіяв власне незаконним діям забудовника. Ми прийшли, було садова тяганина з приводу забудови, бо пан Кисловський сказав, що він буде тут будувати по паспорту об'єкту, так і було рятувальну станцію. За фактом забудовник не заперечує, що він будує тут черговий готель. Протестувальники чіпляють аркуш на паркан. Вже потім прориваються на будь-майданчик. Там їх зустрічають хлопці спортивної статури. Починається штовханина. Один із протестувальників стріляє у повітря. Згодом приїжджають правоохоронці та забирають деревідділу 9 учасників конфлікту. Декільком молодикам у балаклавах вдається втекти. У райвізілі охоронці будмайданчику спілкуються з правоохоронцями, не знімаючи балаклав. Разом з ними пояснення надають ще 2 активісти. Я з друзями поліз через паркан, і на нас кинулися саме ось ці молодики, незрозумілі мені особи, да, з дубинками, вогнегасниками. Я побачив загрозу саме моєму життю та здоров'ю, та загрозу життю та здоров'ю громадян, які перебували поруч, і дістав дозволену зброю та вистрілив в повітря для того, аби зупинити саме правопорушення з боку ось цих тітушок. Згідно з офіційним коментарем на сайті поліції Одеської області, наразі триває перевірка обставин інциденту. У 2 учасників події вилучено зброю. Її надішлють на експертизу. Надія Бондаренко, Христина Немченко, Олексій Селезньов, Володимир Гульянов, 7 канал.